Вітаємо на Інтері. Полудень в Україні. Час оглянути головні події першої половини дня у студії Олексій Фадєєв. 240 голосів за. Медична реформа, про необхідність якої довго говорили, нарешті стала реальністю. Відповідний законопроект ухвалили буквально півгодини тому. Подробиці голосування, думки депутатів та їхні подальші плани. Ми збираємося дізнатися від Олени Зоріної. Просто зараз вона готується до прямого зв'язку зі студією. Ну а поки що повернімося, власне, до теми медичної реформи. Законопроект, який називали найбільш дискусійним, до нього було майже 900 поправок, сьогодні усе ж таки спромоглися підтримати депутати. І документ від самого початку викликав чимало суперечок і запитань. Вони залишилися і після його ухвалення. Чого ж чекати українцям від медичної реформи, дізнавалася Поліна Спасенко. Зарплати медикам вищі, лікування пацієнтів якісніше, а швидкі і ще швидше. Українці не на словах, не з трибун будуть чути про європейські стандарти медицини, а побачать це в медичних закладах України. Що саме може чекати українців у медзакладах, пояснюють у МОЗ. Медпослуги стануть платними. Винятки – первинна медицина, екстрена і паліативна допомога. За решту доведеться платити. Скільки саме, зараз активно обговорюють у мережі. Депутат Ольга Богомолець оприлюднила скани попередніх розрахунків цін для пацієнтів різних медичних установ. Наприклад, видалити камінь із жовчного міхура – 39 тисяч гривень. Лікування травми м'яза передпліччя обійдеться у 63 тисячі. Забіг гомілки потягне на 71. При цьому Мінохорони здоров'я досі офіційно не оприлюднило ціни на медпослуги і переліку того, за що після реформи держава платити вже не буде. Та це не єдине, що бентежить лікарів. Реформа передбачає новий підхід до фінансування медзакладів. Згідно з ним, прибуток лікаря напряму залежить від кількості пацієнтів. Мовляв, скільки вилікував, стільки й отримаєш. За підрахунками МОЗ, зарплати медиків мають суттєво зрости. Втім, у самих лікарів на цей рахунок своя думка. У лікарів зросте зарплата. У одного з п'яти лікарів зросте зарплата за рахунок того, що попередніх чотири треба звільнити або ще кудись діти. Там немає нічого про доступність лікування. Там тільки один пункт – створити єдине корито. І ми маємо вірити, що гроші з цього корита будуть ходити за нами. У профільному міністерстві заспокоюють, про звільнення у законопроєкті не йдеться. Утім, завідувач відділом Львівської стоматполіклініки Олександр Бурій у це не вірить. У Львові одна з колишніх комунальних стоматологій уже працює за новими правилами. Без звільнень не обійшлося. 59 посад скорочено. Якщо фахівці, лікарі вищої категорії підуть, ви мені скажіть, хто буде лікувати цих людей? Які фактично соціальне незахищення. У нас їх 75-80%. Підтримати соціально незахищених громадян могло б обов'язкове медичне страхування, вважають опоненти медреформи. Запровадити обов'язкове медичне страхування, коли кожна людина знає, які гарантії вона отримає від держави, є спеціальний фіксований фонд медичного страхування. І за соціально незахищених сплачує держава, а за працюючих сплачує роботодавець. Зміни у медичній галузі розпочнуться з 1 січня 2018 року. У МОЗ розраховують, у повному обсязі реформа запрацює за 3 роки. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Ну і, власне, подробиці резонансного голосування, думки депутатів та, головне, їхні подальші плани на сьогодні від Олени Зоріної. Вона вже на зв'язку. Олено, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Ну, одразу хочу сказати, що для розгляду медичної реформи нардепам знадобилося 3 дні. За цей час обранці подужали майже 900 поправок. А на сьогоднішній ранок залишилося трохи більше сотні. Законопроект викликав чимало критики, приміром, що все фінансування буде стікатися у центр, що, власне, медобслуговування, крім первинної медицини, буде платним. Але в профільному комітеті це спростовують і, незважаючи на велику кількість опонентів, медичну реформу таки ухвалили. За це проголосувало 240
обранців. Зараз депутати розглядають так звані супроводжувальні законопроекти, хочуть внести зміни до бюджету, аби реформа таки запрацювала, а також підвищити якість сільської медицини. А приблизно за півгодини депутати мають взятися за зняття депутатської недоторканності. Це одна з вимог протестувальників на вулиці. Спікер Андрій Парубій завчасно попросив увімкнути звукову трансляцію для мітингарів і спрогнозував, що до обіду депутати таки вирішать питання із зняттям депутатської недоторканності. І я переконаний, що в залі для цього є політична воля. Ми сьогодні зможемо дати не просто позитивний результат, а, я думаю, дуже високий результат, близький до 300 голосів. Наразі у залі зареєстровано два законопроекти від президента і альтернативний від депутатів. Обранці готові підтримати обидва майже одноголосно. За зняття недоторканності, зокрема, виступають у пропрезидентській фракції, Народному фронті, Самопомочі, Батьківщині, у фракції Радикальної партії. І учора, попри вимогу зняти недоторканність з усіх суддів президента, погодились підтримати законопроекти і в опозиційному блоці. Це теж не займе багато часу, бо вони дуже близькі по тексту, і там, я не думаю, що буде якесь особливо предметне обговорення. Політичні заяви будуть, а предметне обговорення там бути не може, бо, в принципі, питання дуже просте. Недоторканність знімається, і в цьому суть цих законопроєктів. Законопроєкти, які стосуються недоторканності, фракція повністю підтримала прийняття закону 7203, який внесений президентом України. Це є послідовна позиція, і наша фракція буде підтримуватися. Ну, а після обіду, після голосування за зняття депутатської недоторканності, обранці мають намір взятися за зміни у виборчому законодавстві. Це ще одна вимога мітингарів. Олексію. Олено, дякую вам за докладну розповідь. На прямому зв'язку зі студією була Олена Зоріна. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді. Ну і оскільки саме зараз депутати мають перейти до питань, через які, власне, зібралися мітингарі під Верховною Радою, а варто подивитися, яка ситуація там. Чи якась активізація під парламентом, просто зараз дізнаємося від Даниїла Снісера. Він готується, але мені підказують, що є певні технічні проблеми. Ми обов'язково повернемося до ситуації у наметовому містечку під Верховною Радою. Воно простояло там усю ніч. Ну, а зараз ми готові розказати останні новини про трагедію в Харкові. Там, нагадаю, напередодні близько 9-ї вечора автівка в'їхала в натовп перехожих. Це 5 загиблих, 6 поранених, з них 2 у тяжкому стані. Такий трагічний лік цієї трагедії, цієї аварії. Обидві тяжко поранені – це жінки. Також серед постраждалих є вагітна жінка і 15-річна дівчинка. Лікарі всю ніч боролися за життя двох сестер. Дівчата стояли на тротуарі біля пішохідної зебри, коли на них полетів «Лексус». Медики кажуть, в обох численні переломи, серйозно пошкоджені внутрішні органи, в однієї складна черепно-мозкова травма. Наразі їхній стан вкрай важкий, вони в реанімації. У лікарні лишається ще 4 постраждалих, у тому числі жінка на 20-му тижні вагітності. Її стан змогли стабілізувати, вона під наглядом медиків почувається добре. По допомогу звертались і винуватці трагедії. 20-річну дівчину-водія, чия автівка влетіла у натовп, лікарі оглянули, та від госпіталізації вона відмовилася. І в журналістів уже є відео з камер спостереження. Видно, як машина проїжджає через перехрестя Сумської та Бурсацької, зліва в неї врізається Volkswagen і Lexus летить у натовп. На перекрестці вулиці Сумської і переулка Мечникова автомобіль Lexus RX под управлением девушки 20 лет, двигаясь на запрещенный сигнал светофора, совершил столкновение с автомобилем Volkswagen Touareg под управлением мужчины 49 лет. В результате столкновения Lexus вылетел на тротуар улицы Сумской и совершил наезд на 11 пешеходов. И увидела, что получается, этот именно Lexus начала, как его начала крутить. С чем? И именно по пешеходной дорожке. Его возле, прямо вот именно возле пузатой хаты вот это крутила эту машину. Поэтому и пострадали люди. На крышу она упала, немножко на дорогу и немножко на тротуаре. Вот так где-то. Не посреди дороги, а ближе. Она именно лежала на крыше, именно ближе к
переход, ну, как дорожки этой, дорожки, да. Вот. Потом подбежали ребята, начали, ну, какие-то прохожие подбежали, начали ее ставить на колеса. Імена трьох загиблих поліція вже назвала. Особи ще двох встановлюють. Журналісти з'ясували, що за кермом «Лексуса» була Олена Зайцева, студентка третього курсу соціологічного факультету Каразинського університету. Ось фото її водійського посвідчення. Вона неодноразово порушувала правила дорожнього руху. За два роки на неї складено 6 протоколів. У поліції кажуть, драгер на місці пригоди не виявив у неї ані алкоголю, ані наркотиків. Дівчину затримали на 3 доби. Найближчим часом суд має обрати їй запобіжний захід. Зайцевій загрожує до 10 років ув'язнення. Сергій Ружицький, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Ми будемо тримати вас в курсі усіх останніх подробиць цієї трагедії. Ну а далі до інших новин. Трьох українських бійців поранено на сході країни. Кількість ворожих атак там зросла до 53. Це дані за добу. Окупанти поновили масовані мінометні обстріли на Луганщині. Неодноразово в хід йшли 120-міліметрові міномети. Важкою видалася доба і для захисників Авдіївки. Найманці гатили із бронетехніки та гранатометів. Відносно спокійно було лише на Приморському напрямі. І вже сьогодні військові повідомили про черговий провокаційний обстріл в Авдіївській промзоні. У штабі, кажуть, минулося без втрат. Відкрили і забули. В Івано-Франківській області діти змушені ходити в садок, де не завершено ремонт і навіть немає нормальної кухні. Хоча місцева влада зовсім недавно здала його в експлуатацію з гучними обіцянками. Що пішло не так, з'ясовували наші кореспонденти. Навчально-виховний комплекс у селі Рахиня ремонтували більше року. Витратили майже 1,5 мільйона бюджетних гривень. Відкривали заклад помпезно. Повітряні кульки, пісні, танці і обіцянки. Працювати заклад буде від цілий робочий день. Ну, надіюся, що дітям, якщо вже такий ажіотаж, то дітям сподобається. Свято скінчилося, гості роз'їхалися, а комплекс так і не запрацював. Це відео зняв місцевий активіст через місяць після відкриття. Це вхід на другий поверх, так? У розпал робочого дня ні дітей, ні вихователів. Та й ремонт, виявляється, провели тільки на першому поверсі. Тут ні батареї, нічого немає. Поки немає нічого. У дитячий садок малюки почали ходити тільки цього тижня. Тому що не було подачі води. Тому що опалювальний сезон не розпочинався так зразу, як повинно було бути. Було прохладно. А ось кухня не обладнана до кінця і досі. Та й з підприємцем, який має забезпечити харчування, не все узгоджено. Вас можна виникнути питання, де харчуються діти. Значить, дивіться, 5-річки – це діти дошкільного групи, які навчалися, я можу спровести, в який корпус вони навчалися дотепер, і порівняти. Ходять в нашу їдальню шкільну і харчуються там, де харчуються всі діти. Навіщо відкрили будівлю з незакінченим ремонтом, у райдержадміністрації пояснити не змогли. Заклад не введений в експлуатацію ще. Якщо з дітьми щось станеться, пожежа, заклад не зданий в експлуатацію, хто буде відповідати? Заклад зданий в експлуатацію. Якщо скаже, що не зданий? Документально. І зараз його здають в експлуатацію. Реконструкцією дитсадка займалася фірма, яка належить члену колегії райадміністрації та за сумісництвом раднику керівника району. Наталія Савченко, Жанна Дурчак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Далі повідомлення з-за кордону. Попросити вибачення в Україні закликали президента Мілоша Земана депутати Європарламенту від Чехії. Вони звернулися до Земана з листом, в якому наголосили, що його висловлювання про Крим підривають авторитет міжнародного права та не можуть бути виправдані особистими поглядами, адже президент офіційно представляє країну. Нагадаю, 10 жовтня на засіданні парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі Мілош Земан назвав анексію Криму, цитую, «завершеною справою» та запропонував Україні узаконити її, домовившись із Росією про компенсацію. Проти такої позиції чеського президента виступили і мешканці Праги. Демонстранти зібралися перед його резиденцією, в руках тримали плакати з гаслом «Чеська республіка – це не Земан». Сьогодні об 11:00 сплив термін ультиматуму Барселоні. Кабінет міністрів Іспанії у найближчі години збереться для екстреного засідання, аби згідно зі 155 статтею Конституції розпочати процедуру взяття на себе контролю над регіоном. Загалом на це може піти від 3 до 5 днів. У Мадриді вимагають, аби каталонський президент Карлес Пучдемон відмовився від планів відокремлення регіону. У партії Пучдемона на це своя відповідь.
Якщо іспанський уряд застосує 155-ту статтю Конституції і візьме регіон під свій контроль, ми вимагаємо, аби президент Пучдемон негайно проголосив незалежність Каталонії, на що він отримав відповідний мандат за результатами референдуму 1 жовтня. Ксенія Собчак, ідею президенти. Російська телеведуча заявила, що вирішила взяти участь у виборах 2018 року. Себе вона назвала кандидатом проти всіх і закликає співгромадян не ігнорувати голосування за главу держави. Раніше у російських ЗМІ обговорювали її як ідеального спаринг-партнера для Путіна. А сама Собчак запевнила, що готова зняти власну кандидатуру на користь опозиційного Олексія Навального, якщо тому таки вдасться зареєструватися для участі у виборах. Канада остаточно схвалила акт Магнітського. Свій підпис під документом поставила генерал-губернаторка країни Джулі Пайет. Це дасть змогу накладати санкції на порушників прав людини в усьому світі, зокрема на росіян. В російському посольстві у Канаді вже назвали рішення Оттави ірраціональним і таким, що завдасть непоправної шкоди відносинам двох країн. І нагадаю, так званий закон Магнітського був ухвалений Сполученими Штатами 5 років тому. Він містить перелік осіб, яких звинувачують у міжнародній корупції та порушенні прав людини. Серед них близько сотні російських чиновників та бізнесменів. Ізраїльські військовики провели рейди в офісах палестинських ЗМІ на західному березі річки Йордан. За результатами операції призупинено діяльність одразу 7 палестинських медіа, щонайменше на півроку. Їх звинувачують у поширенні матеріалів, які містять пропаганду тероризму. Серед них телеканали «Аль-Кудс» та «Аль-Акса», які співпрацюють з ісламістськими угрупованнями «Хамас». Кількох співробітників затримали, приміщення опечатали, обладнання вилучили. Ну і зараз нарешті помилився. Іспанський парапланерист долучився до пташиної зграї. На півдні Данії 35-річний спортсмен літав разом із тисячами шпаків, які традиційно цієї пори утворюють у небі чудернацькі візерунки. П'ятиразовий чемпіон світу з параглайдингу, діставшись з центру зграї, старанно повторював всі її віражі, ставши в такий спосіб частиною природного феномену, який ще називають «чорним сонцем». У Марсельському порту врятували кита. Розгублений 15-метровий морський велетень застряг між пришвартованими катерами, заблокувавши вихід із гавані. Понад годину він не міг самотужки вибратися з пастки. Лише після того, як рятувальники розвернули кита, він виплив із порту у відкрите море. Робот, який не допустить пожежі або ж миттєво її загасить, такого придумав київський 9-класник. Винахід уже здобув перемогу на всеукраїнському науково-технічному конкурсі, а тепер хлопець готується представити свій проект в Америці. З винахідником поспілкувалася Анна Демиденко. Дуже легенький? Ну, 2 кілограми десь. Ага, ну, в принципі, да. А це метал, да? Угу. На деталі свого кіберпожежника 9-класник Сергій витратив усю свою стипендію і власні заощадження, що дарували йому батьки на дні народження. Ідею висидів у бібліотеках, а мову програмування завдяки своєму науковому керівникові вивчив рекордно швидко – менше, ніж за місяць. Якщо чесно, я зі шкільної програми використовував тільки теорему Піфагора. Такий робот я вирішив зробити, тому що багато людей гинуть, та я вирішив зменшити ризик пошкодження здоров'я. Камера розпізнає вогонь, а тоді через шланг, з'єднаний з джерелом води, робот гасить полум'я, прорахувавши правильний кут. У планах вогнегасник на корпусі. Ну, для квартири, думаю, так, тому що на відео ми десь 5 метрів він зміг потушити. З шасі буде отак роздвигатися для підняття по сходам. У лабораторіях поставити, або, наприклад, улітку, коли горять поля, та просто сканує поле, якщо є вогонь, то він його почне гасити. Він на 50 метрів бачив червоні контури, які рухалися. Його проект став одним із призерів на всеукраїнському конкурсі Intel Techno Ukraine 2018. Далі – міжнародний інженерний конкурс в Америці, де вже 10 років поспіль наші школярі гідно представляють Україну. Нам є ким пишатися. В цьому році це була Валерія Тищенка з 4-м місцем в енергетиці. Минулого року у нас були суперові діти з 3-ми місцями у математиці та комп'ютерних науках і вперше в нашій історії 2-е місце Американського математичного товариства. Вікторія кілька років супроводжує юних винахідників на міжнародних змаганнях. Каже, сама можливість презентації на такому рівні відчиняє школярам двері до найкращих світових компаній.
Ці діти обов'язково входять в базу інтелектуальних талановитих дітей світу. Запитання стає у кожного керівника, хто готує цю дитину, чи не поїде вона за кордон. Щоб вони заробили винахід, який цінний для світу, але реалізовували його саме в Україні. Така можливість і справді з'явилася. Найкращі учнівські ідеї цього року інвестуватиме всеукраїнський фестиваль «Сікорський челендж». Удосконалений робот Сергія, наприклад, у майбутньому допомагатиме справжнім пожежникам. А його побутову версію – хатнього пожежника – хлопець планує поставити на конвеєр і продавати за досить демократичною ціною. Анна Демиденко, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». На НСК «Олімпійські» у столиці вже сьогодні київське «Динамо» у третьому турі Ліги Європи зустрінеться зі швейцарським «Янг Бойз». Кияни провели відкрите тренування перед матчем та розповіли, як зустрічатимуть суперника. Подробиці від Олександра Васильченка. Відкрите тренування динамівців перед грою. Зі швейцарським «Янг Бойз» київський клуб цього року зустрічається вже у другому турнірі. У Лізі чемпіонів під час домашнього матчу динамівці здобули перемогу, але програли на виїзді. Тепер футболісти заявляють, у Лізі Європи не збираються здавати позицію лідера у своїй групі. Хочеться взяти небольшой реванш за то пораження, яке вибило нас з Ліги чемпіонів, і настраюємося тільки на перемогу. Наставник білосиніх Олександр Хацкевич каже, футболісти у гарній формі. Головний тренер повідомив, перед матчем команда змінить свою тактику, щоб з перших хвилин заволодіти ініціативою на полі. «Янг Бойз» достатньо сильно прибавила в плані каком, це і контроль м'яча, і агресія на чужій половині поля. Зараз команда використовує середній короткий пас і з активною грою вперед. Під час домашніх матчів, стверджує Хацкевич, особливо важлива підтримка уболівальників. Ми в кожній грі стремимося виграти, і ми, ще раз говорю, підчеркиваю, що ми граємо для болельщиків. І я сподіваюся, що наші болельщики будуть з командою, як в ті хвилини, коли і ми виграємо, і коли насправді, може бути, в нас є зараз проблеми, да, і повинні ми бути все одно в місті. Після матчу з «Янг Бойз» динамівців чекає не менш відповідальне протистояння в українській прем'єр-лізі. Вже у неділю, 22 жовтня, білосині на домашньому полі НСК «Олімпійський» зіграють з донецьким «Шахтарем». Олександр Васильченко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». І от уже нарешті ми маємо зв'язок з Верховною Радою, точніше з наметовим містечком, яке розташувалося під її стінами. Просто зараз на зв'язку Даніїл Снісар. У нього і запитаємо. Ну, по-перше, Даніле, добрий день. Чи є якась реакція у мітингувальників під Верховною Радою на те, що відбувається у парламенті? Зокрема, чи чули і як відреагували вони на голосування за медичну реформу? Вітаю, Олексію. Власне, мітингувальники зараз перебувають на площі Конституції під стінами Верховної Ради. Вони слухають засідання, слухають депутатів, тому що через гучномовці пустили трансляцію засідання з Верховної Ради. Реагують дуже бурхливо, втім, наразі вони й самі не знають, що робитимуть далі, тому що побоюються, що розгляд питання про зняття депутатської недоторканності депутати можуть просто затягнути, тому і наразі невідомо, чи мітинг триватиме далі, чи намети приберуть вже завтра. Цього не знають навіть самі керівники тих активістів, які зараз перебувають на площі Конституції. Власне, там зараз там активістів близько 2000 людей, ще більше правоохоронців. Правоохоронці охороняють Верховну Раду та вже третю добу, нагадаю, перекрита вулиця Грушевського і весь урядовий квартал. Тут обмежено проїзд для транспорту. А потрапити до наметового містечка можна тільки після догляду поліцейськими. Ми слідкуємо за ситуацією і вже у 17:40 повідомимо подробиці нові і більш детально розповімо про ситуацію. Олексію. Даниле, дякую і підтверджую слова Даніла Снісера, який щойно був на прямому зв'язку зі студією. Ми дійсно стежимо за ситуацією і, власне, сам Даніил привезе матеріал вже на 17:40. Власне, це головні новини першої половини дня, а в 17:40 ми поговоримо про день загалом. Побачимося і вдалого вам четверга.